Пан Олександр – доброволець з Кам'янського. На фронт відправився 24 лютого 2022-го разом із другом. Я ж своє прийшов захищати. До мене прийшли як злодії. Як так можна? Все своє, те, що в мене є, діти, щоб не бачили цього, щоб ні батьки. Ну, повинен же щось робити це. Знищував ворога на Донецькому напрямку – Лиман, Бахмут і Соледар. Восени 23-го року отримав поранення. Воно прилітало, артилерійський обстріл. Накривали нас, вибивали, ми тримали вхід в Соледар, можна так сказати, саме місто, біля заводу КНАУФ словетного, словно звісного. Ну, отримав поранення, евакуювали. Від поранення залишилися шрами, а від війни – посттравматичний синдром. Він вплинув на соціалізацію захисника у цивільному житті. У Олександра були певні проблеми. В нього були проблеми зі сном, у нього були проблеми, конфлікти в родині, але було складно на роботі. Йому здавалося, що він тут не потрібен, він потрібен, чому він туди, бо я там, я військовий, я воюю там. Але йому здавалося, що соціум його не сприймає. Тут цивільні люди, які його не сприймають, мене розуміють там більше. Тому, але зараз він адаптувався, і це дуже добре. Півроку реабілітації, роботи з психіатром та арт-терапія. І Олександру вдається поступово повернутися до цивільного життя. Навіть влаштувався таксистом. Чоловік ділиться, робота йому в насолоду. Таксист, я вам скажу, це як психолог. Воно так наслухаєшся других людей, що про своє ти просто забуваєш. І я вам скажу так, що можливо і це було плюсом і пришвидшило мою адаптацію. Але іноді чоловік повертається на фронт у вісні. Сон ну, не тривалий там. Але як я вам скажу, один плюс, що це як в кінотеатрі, ти можеш собі заказувати, що ти хочеш подивитися, де ти був і де, як обставини. І воно так раз. Сьогодні те подивився, завтра те, щоб не забувати. Зараз Олександр мріє лише про одне – перемога. І будує плани на мирне майбутнє. Та, коротше, коли закінчиться війна, я просто нічого не буду робити. Я думаю, що я захочу просто відпочити. А на даний момент потрібно допомагати другим. Війна ще не закінчилася, війна продовжується. І так же само, як там фронт на нулі, так же само і тут. А поки війна триває, Олександр мотивує захисників боротися не лише з ворогом, а й повертати психологічний спокій. Чоловік радить, головне – не опускати руки. Це два різних світи. Ну, цивільне життя і військове – це зовсім по-різному. І є непорозуміння як у військових до цивільного, так ж само і у цивільних до військового. В першу чергу це потрібно спілкування і порозуміння цивільних до військових і військових до цивільних. Таких, як Олександр, сотні та навіть тисячі, як цивільних, так і військових. А все через війну, говорять медики. І впоратися з посттравматичним синдромом самостійно неможливо. Потрібна допомога спеціалістів. Каріна Зейналова, Антоніна Чуйко та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».